Так, Китайгородське відслонення, екологічно освітня стежка, зупинка номер 3 відлуння мезозою. Епоха динозаврів на території Поділля відображена у залишках крейдових морів. Вони затоплювали окремі частини сучасної височини 105-85 мільйонів років тому, коли відбувся остаточний розкол американського і євразійського континентів. Можна зуб мезозавра, структурні скелети губок, мушля, молюска, ентоліум, мушлі амонітів. От такі цікавинки тут можна знайти. Городське відслонення, екологічно освітня стежка, зупинка номер 4, силурійські події. Долини Дністра та всіх його основних приток на захід від Бакоти в межах національного парку складені силурійськими карбонатними породами. У Китайгородському відслоненні саме вони утворюють скелясті уступи з добре вираженими окремими горизонтами. Видимий нахил пластів у південно-західному напрямку розкриває значення поняття Волино-Подільська монокліналь. Мушла брахіоподи роду Атріпіда, силурійський наутилоїд, колоніальні корали, одиничний корал, типовий для силурійських порід китайсько-сирійського трилобіт роду Калімена. Такі пейзажі оточують. Ми йдемо далі в пошуках риби. Китайгородське відслонення, екологічна освітня стежка, зупинка номер 5, еволюційний стрибок. Контакт порід протерозою та палеозою є найважливішим науковим об'єктом у межах відслонення. Саме тут, на поверхнях сланцевих порід, аргілітів та алевролітів, масою поширені сліди повзання донних організмів, біогліфи та неорганічні механогліфи. А на певному рівні починають зустрічатися маленькі житлові трубочки червоподібних організмів – сабеліттид. Перших в історії Землі скелетних істот, здатних до активного руху. Погонофори, далі розміщення море, ордовику. Залишило сліди, які помітні в деяких місцях у підніжжя схилу та на кам'яній дорозі. Відклади обмежені розмиванням та покрівлі вапняків. Таке от природнє багатство. Одне з небагатьох в світі відкладення силурійського періоду, періоду зародження життя на нашій планеті. Сонечко сходить, і ми йдемо далі в пошуках риби. Зверніть увагу на кладку на мості. І напевно, що сотні років, не менше. І ми підійшли до річки Тарнава. Така річечка, трошки нижче вона впадає в Дністровське водосховище, куди ми зараз і прямуємо. Погляньте, яка краса. Сонечко сходить.
ми тут гуляємо. От вон Китайгородське відслонення, археологічна пам'ятка. Така річечка. Річечка трохи брудна. А ми йдемо шукати чистої води. Падали дощики. От там в корчах причаїлася сіра цапля. Не знаю, буде видно, не буде видно, не може її білу голову ви побачите. От воно Китайгородське відслонення у всій красі. Так виглядають плоди терену. Так, знайшли ми підходяще місце, розклалися, позакидали удочки, поплавочки. У нас тут наблюдательний пост і доночку. Чекаємо рибку тепер. Удочки мовчать, ідем бліснити. Активний. Кажу, хижак, що активний, могло би плюнути разок. Що, наші безстрашні черві летять у невідомість за рибою у безкінечність і до карася. Казав один відомий чувачок. Друзі, яка тут штука росте. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. Бо я, наприклад, не маю жодного уявлення, що це таке. Фіолетова акація. Соснова посадка. Цією дорогою спускатися вниз. Це знову ж терен. У нас ця рослина досить рідкісна. З такими ягодами специфічними. Продовжуємо нашу подорож такими красивими місцями. Соснові насадження і дуже красива дорога тут. І види неймовірні просто. Здається, скоро буде дощик. Thank you.
50 метрів, і нам відкривається другий каньйон. Абсолютно колосальні масштаби, цього всього не можна. Не знаю, як камера передасть, сонечко якраз вийшло. Я думаю, що картинка має бути хороша. Це славнозвісне відслонення. Археологічна пам'ятка України і всього світу. Так що, ставте лайки, пишіть коментарі, приїжджайте у гості на екскурсію. Степове різнотрав'я. О, з цієї точки можна роздивитися все зразу. І сюди, і сюди. Просто фантастика. Різнобарвних травичок, полин. Руїни. Ну це не замок, скоріше помістя Потоцьких. Того самого Станіслава Потоцького, на честь якого назвали місто Івано-Франківськ, ну колишній Станіслав. Син Потоцького, Станіслав, побудував цей маєток. І поруч відніється костьол 1775 року. Красота неймовірна. Колись пани вміли вибирати собі місце для будиночки. От, зацініть краєвид, який був у пана Станіслава Потоцького. Романівну ми обігнали. Так. От. Жив пан Станіслав красиво. Не знаю, якщо буде нагода, постараюся зняти для вас ще зблизька руїни. Можливо, це буде другим разом. Давайте, якщо відео набере 100 лайків, я обов'язково сюди повернусь і зніму окремо відео по костьолу і по руїнах. Тому що там теж є багато чого цікавого. Так? Та це може бути, це звіробій, так. Це лікарська рослина звіробій. О, це що за ерунда? Це таке? Ця ерунда не знаю. А ось материнка. Меліса в тебе в руках, так? Полин, меліса. Ота рожевенька материнка. А материнка у нас для чого використовується? Це лікарська трава для лікування жіночих хворіб. Ага, твоя материнка, так? Так, так. А травичка оперативка є? Оперативка нема. А процик? Нема. А відеокарта? Може просто букетик скласти. З материнки? А де мій ножик, карта з материнки? Чи ножика далеко? Ні, не тільки далеко. Якщо я не помиляюся, защіпайте. От там внизу ми намагалися зловити рибу, але сьогодні вона нам не зловилась, негідниця. Вода брудна, після дощів рівень піднявся. Thank you.
то ніколи не хочу купити собі магазинчик в закинутому місці, в забутому Богом раю. Якщо хочете, от вам рекламка.